Слава Ісусу Христу! Дорогі хресті, брати і сестри, ось минає вже 70-й тиждень великої повномасштабної війни, яку російський агресор і окупант приніс на мирну українську землю. Цей тиждень знову ми прожили майже під постійним завиванням сирен повітряної тривоги. Страждають від постійних ракетних дронових атак наші мирні міста і села. Але ми живі. І ми дякуємо Господу Богу і Збройним силам України за дар цього нового дня, цього нового тижня, за дар можливості жити і працювати для Господа Бога, Його Святої Церкви і нашого українського народу. І тому ми сьогодні хочемо, щоб звідси, з святих Київських гір, нас почув цілий світ. Почув, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. В Україні з візитом перебував спеціальний представник Папи Франциска, голова італійської єпископської конференції кардинал Матео Дзупі. Він зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. Під час зустрічі вони обговорили ситуацію в Україні та гуманітарну допомогу Святого Престолу. Кардинал Дзупі передав Володимиру Зеленському лист від Папи Франциска. Також під час візиту до Києва спеціальний представник Святішого Отця провів переговори із отцем і главою Української греко-католицької церкви Блаженнішим Святославом. Раніше стало відомо, що Папа Франциск попросив главу італійського єпископату кардинала Матео Дзупі створити миротворчу місію для війни в Україні. Патріарша фундація «Мудра справа» передала ще один автомобіль для потреб військових медиків. Цього разу відгукнулись на запит військового шпиталю в Трускавці. Підтримали проєкт громада Української греко-католицької церкви в Естонії на чолі з отцем Романом Кіхом. Патріарша фундація «Мудра справа» і благодійний фонд «Карітас Коломия» відправили гігієнічні та продуктові набори на Херсонщину. Українська греко-католицька церква продовжує реагувати на наслідки підриву греблі Каховської гідроелектростанції. Загалом передали 15 тонн води, 4 тонни засобів гігієни, 10 тонн продуктів харчування і 600 кілограмів корму для тварин. Завдяки співпраці патріаршої фундації «Мудра справа» з різними єпархіями Української греко-католицької церкви за кордоном та об'єднанню з небайдужими доброчинцями продукти першої необхідності прямують до найбільш постраждалих від затоплення регіонів. Росіяни серед ночі атакували Кривий Ріг ракетами. Постраждали 36 людей, із них 12 перебувають в лікарні, 10 у важкому стані, загинули 12 людей. Одна з російських ракет вночі поцілила в житловий будинок, який повністю вигорів. Інші ракети поцілили на інших локаціях, де горіли будівля та авто. Також пошкоджень зазнала інфраструктура рятувального підрозділу міста. Найбільше жертв на складі бутильованої води для Херсону, куди влучила ракета. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко уточнив, що на складі цілодобово працювали близько 25 людей. Під завалами складу знайшли 7 загиблих, 3 людей отримали поранення. Вночі ворог атакував Одесу з корабля в Чорному морі. Оперативне командування «Південь» повідомляє, що росіяни спрямували на місто 4 калібри. Одна ракета влучила в складське приміщення однієї з торгівельних мереж. Зруйновано 1000 квадратних метрів, 3 співробітники складу загинули, 7 отримали поранення. Вибуховою хвилею пошкоджено бізнес-центр, навчальний заклад, житловий комплекс, заклади харчування та крамниці у середмісті. Військових з Івано-Франківщини поблагословили мощами священномученика Йосифата Кунцевича. Мощі побували на вогневих рубежах, їх доставив на фронт отець Василь Пасічник-Рак. У місцевостях, розташованих близько Бахмута, військовий капелан відслужив божественні літургії для мужніх та незламних захисників України. Українська греко-католицька церква організовує літні табори для дітей із прифронтових регіонів. Проєкт втілює патріарша фундація «Мудра справа» у співпраці з патріаршим паломницьким центром Української греко-католицької церкви в Яремче на Івано-Франківщині. До участі в таборах запрошують передусім дітей, які проживають в регіонах близьких до ведення бойових дій та які потерпають від обстрілів або ж були окуповані. Першу групу із 40 дітей для літнього табору зібрала Херсонська обласна адміністрація на другий день після підриву греблі Каховської гідроелектростанції. Завдяки доброчинцям із Філадельфійської митрополії Української греко-католицької церкви у США, патріаршій фундації «Мудра справа» вдалося організувати відпочинок для дітей безкоштовно. Користуючи з цієї нагоди нашого спільного молитовного шляху, хочу сердечно подякувати Святішому Отцеві Папі Франциску за те, що особливо тепер
прагне піклуватися Україною, приймається нашими болями і стражданнями. Позірна умовна нейтральність Ватикану на рівні дипломатичному не означає в жодному випадку нейтральності духовної, моральної, душпастрицької. Ми відчуваємо, що Святіший Отець, а разом з ним вся Вселенська католицька церква сьогодні є разом з нами, з страждаючим українським народом. Що сьогодні добре розуміє, хто є злочинець і агресор, а хто є його жертвою, яку потрібно рятувати, підтримувати і захищати. І ось ми бачимо окремий жест Святішого Отця, яким він хоче помогти українському народу і нашій батьківщині. Ми дякуємо за приїзд до України особливого посланця Папи Франциска, його еміненції, кардинала Матео Дзуппі. Властиво, він сам про це сказав, що це не йдеться про якесь посередництво. Йдеться про місію слухання для того, щоб помагати. Йдеться про особливу увагу Святішого Отця для того, щоб розуміти, як цей мирний план за 10 кроків можна допомогти Україні втілювати у життя. Ми особливо вдячні його еміненції Матео Дзупі за те, що після зустрічі із президентом України, з представниками церков і релігійних організацій, він взяв у своєму серці один із найбільших болей і викликів нашої батьківщини. Це прагнення рятувати українських дітей, яких російські злочинці насильно вивезли із своєї батьківщини. Його побут між нами якраз співпав із злочином військовим росіян з підриву Каховської ГЕС. І його еміненція повезе сьогодні і до Святішого Отця, а відтак у світ, нові виклики, але теж і нові можливості, як зупинити вбивчу руку російського агресора. Давайте будемо супроводжувати цю особливу місію його еміненції Матео Дзупі нашими молитвами. І особлива вдячність Святішому Отцеві за те, що є поруч із страждаючим народом України. Не тільки молитвою, але конкретними жестами, вчинками і діями. Боже, благослови Україну. Благослови наших дівчат і хлопців на фронті. Боже, поблагослови нашу батьківщину Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!